16 жовтня в Донецьку відбувся автопробіг під гаслом «Влада відкрита і доступна для людей». Його учасники – люди з обмеженими можливостями з Артемівська, Слов'янська, Селідова, Макіївки та інших міст області. Інваліди пересіли зі своїх візків за кермо автомобілів і рушили 30 машинами у двох напрямках – до Маріуполя і Слов'янська. У Слов'янську інвалідів зустріли у виконкомі і влаштували форум з «Владою» та керівниками соціальних служб міста та області. Автопробіг людей з обмеженими можливостями проводять 12 років поспіль. Ми пам'ятаємо, що було в 2000 році. Ми пам'ятаємо, з якими ми труднощами сталкувалися в нашій житті. Да, вони є і сьогодні. Ну, сьогодні стало все-таки легше. І от ребята мені підтвердять, що стало легше. Стало легше передвигатися, стало то стало видимим отношення людей, отношення, наверное, общества в цілому, людям з інвалідністю. І цим ми показуємо, то есть всему обществу, всім остальным людям, що ми такі ж самі. Що ми такі ж самі. Ми можемо їздити на машинах, то есть ми живемо. Ми живемо так же само. І к нам треба відноситися як к равним.